Формадол – таблетки від головного болю. Перше та єдине в Україні – мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак. Тип фігури яблуко досить поширений серед українок. Як правило, у них є два питання – як мати стрункіший вигляд і як підкреслити талію? На ці питання відповім просто зараз. Марина, вітаю. Який запит сьогодні до мене як до стиліста? Я все життя ходжу на спорті, худі, оверсайз, і захотілося чогось елегантного, жіночного. Бо я себе в такому образі ніколи не пробувала. Може, не випускний? Випускний було. А так, в повсякденному житті я надаю перевагу спортивному стилю більше. Ну, звичайно, я бачу на вас зручні кеди, джинси, худі, такі супер... На три розміри більше. Комфортний стиль, який зараз насправді у багатьох. Я підготувала для Марини цілих три образи, і саме один образ вона обере, який їй більше всього сподобається. Перший образ Марини – це такий яскравий жакет, який я поєднала з яскравим взуттям і додала туди ультратрендову джинсову спідницю довжини максі. Піджак вбирає фігуру, робить її більш стрункою. Зверніть увагу на гарний виріз такий, який теж витягує силует. У Марини тип фігури близький до типу фігури яблучко. Як правило, такі фігури мають проблемні зони в зоні животу, трошки більші груди, і тому ми це все збираємо і робимо більш стрункішим. Балансуємо об'єм зверху довгою спідницею знизу. Я прям не очікувала, що буде так круто. Як мені пасує рожевий колір, виявляється, взагалі. Марина, розповідає, як цей образ. Я собі завжди хотіла таку спідницю, але не могла її підібрати собі правильно. Дякую вам, що ви мені так її підібрали. Мені дуже подобається рожевий колір. Марина яскрава така брюнетка з темним волоссям, з темними очима. І таким дівчатам дуже пасують насичені яскраві кольори. Куди би ти так пішла? На день народження, на вечірку, в ресторан з подружками або з чоловіком. Отож, другий образ для Марини – це ось така зелена свіжість. Зелена свіжість, багато весни і зеленої свіжості. У нас сорочка прямого крою, яку ми оп і зав'язали на талії, такого навіть чоловічого типу. Таким чином ми і окреслили талію, і поєднали цю сорочку з спідницею атласною. Відкриваємо найтонші місця на нозі, на запястях і шию. Монохромний образ – це коли ми повторюємо один той самий колір зверху і знизу, просто в різних відтінках. Оздобила цей образ я золотими сережками, такими досить об'ємними, які дуже пасують нашій героїні. Ми трохи знімаємо спорт взуття і додаємо підборів і свята. Клас! Отож, Марина, розповідай, як тобі цей образ? Мені дуже подобається фасон спідниці. Так витягує, ноги довгі. Да. І талія струнка. Куди б ти так пішла в цьому образі? Та навіть просто на прогулянку. Тож, наш третій образ для Марини – це наша улюблена тепер спідниця. Вона нам так сподобалась, що ми її вирішили далі розвивати в інших образах. Тут з'явилась звичайна біла футболка, підтримали ми білими туфлями, але на місці тих туфель-човників могли б бути і звичайні білі кеди для зручності. І зверху таку вільну сорочку, яка додає цей цікавий верхній шар. У нас є тут така вертикаль, тут нас ми демонструємо талію певним приляганням, і зверху більш вільніший верхній шар дає можливість образ зробити більш цікавим. Я би, напевно, одягнула би кеди. В моєму стилі більше. Як тобі цей образ? І зразу кажи, куди б ти так пішла?
Мені образ цей подобається, але я би, напевно, його одягнула з кедами, не ображайтесь. Бо я люблю все ж таки, він такий більш такий розслаблений, і я б так спокійно одягнулася би на роботу. Дуже комфортно, дуже вільно, дуже зручно. Да. І так би всі на роботі попадали. Як побачили б таку Марину. Мені дуже подобається фасон цієї спідниці, а я сама по собі люблю так зав'язувати собі сорочки. І я також частіше купую собі сорочки чоловічому відділі. І секретик. То я, виявляється, трошки вгадала. Так, це я думала, що мені шовк не йде. Що він там буде виділяти якісь особливості фігури. Так. Але цей фасон мені прям подобається. Коли тканина цупка і гарно сидить, вона навпаки робить фігуру більш стрункою, тому не варто боятися якихось певних фасонів тканинів. Важливо обирати їх в більш якісних форматах і більш цупку тканину, більш плотну, тоді вона не покаже ніякі ваші секрети. А тепер інтрига-інтриг. Який один з трьох образів ти обираєш як найкращий? Важко обрати. Мені дуже сподобався, що перший, що другий. Але найбільш впевнено я себе, напевно, почуваю в другому образі. Та-дам! Отож, будьте сміливими в нових якихось образах, в нових по фасону і нових по кольорах. І буде вам щастя! Дев'ятого червня. Відрядження в Дніпро. Місто, що стримало війну в 14-му. Місто, що лікує рани й досі. Цей двір. Оночі вміщає близько 100 машин швидкої допомоги. Я хочу показати вам людей надзусиль. Других після Бога. Я не їжджу додому, я тут живу. Ви повинні відчути ціну, в яку обходиться нам свобода. Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат. Коли президент вручив ордени, у нього тут сльози отак. Мосийчук плюс люди з Мечникова. Щодня тут життя долає смерть. А знаєш, що в інших місцях вони не виживуть. Щоразу тут складають найважчий екзамен перед матір'ю. Вона кричала так, що я на 9-му поверсі це чув. Люди, які ведуть нерівний бій з війною. Ми вирулюємо, лікар. Мосийчук плюс 9 червня о 21:30 на 1+1 Україна.